Пам'ятаємо кожного. Нескінченність пам'яті. До Дня Героїв Небесної Сотні телеканал «Миколаїв» підготував низку сюжетів про тих героїв, які живуть серед нас. Про миколаївців, що були на Майдані і не по чутках знають та пам'ятають події лютого 2014 року. Герой України захищав країну на Сході, а до того був Майдан – перший виїзд до неспокійної столиці після побиття студентів. Це, звісно, що нас, так, знаєте, збудоражило, відповідно, що розуміли, що якщо не будемо об'єднуватися, якщо не будемо виходити на акції протестів, то нас просто тут, на місцях, як то кажуть, переловлять, переб'ють. Під час тих подій на Майдані, що стали поштовхом, вже стало зрозуміло – вороття не буде. Янукович прийняв рішення самостійно, фактично, про те, що Україна повністю змінює свій вектор. І ми розуміли, що ми зараз знову повертаємося назад в Азію, знову повертаємося до старого радянської системи. Тому, наприклад, я вважаю, що моє покоління, яке молодше, ми хочемо жити зовсім в іншій країні. Про лютий 2014 року, каже Олег, згадувати важко та боляче. Але ці події – наслідок, який був давно очікуваний. І це зрозумів кожний, хто був на Майдані. Перед лютим передувало те, що ми розуміли, що необхідно радикальніше ставитися. Тому що танцями нічого не допоможеш, що ми не витанцюємо свою свободу. Ми вже бачили відношення до нас Беркуту, бачили відношення до нас Тітушні. Відбувалися постійні провокації фактично. Олег розповідає, що тоді, коли почалось фізичне протистояння Беркуту, активісти розуміли, в силовиків є наказ, від виконання якого вони не відступляться. Ми прекрасно вже розуміли на той час, що серед наших силовиків величезна кількість уже росіян. І було навіть таке, знаєте, внутрішнє таке враження було, що країна по ту сторону барикад уже продана повністю. Відлік Небесної Сотні розпочався в ніч з 18 на 19 лютого. Олег розповідає, що при наступі Беркуту почали системно відстрілювати людей, що знаходились біля стели. Дуже цікавий момент той, що фактично всі, хто були на сцені, вони всі повтікали, кого там раненого вже понесли, кого там палець прищемили. Під час протистояння було багато жінок та молоді. За молодь було дійсно страшно. Вони не розуміють наслідків і так далі, тому, але борються за свою свободу, і це радує, я відчував завжди, що Україна ніколи не буде рабською державою. Події в Києві на Майдані залишились в долі кожного сучасника. А в серцях тих, хто став рушійною силою супротиву, викорбувалися страшними слайдами, що й досі не дають спати вночі. Майдан особисто для мене став ще одним кроком до нашої незалежності, до нашої ідентичності. Став ще одним кроком до того, що колись, можливо, там на небі ми зустрінемось своїми пращурами, своїми дідами, прадідами, козаками, які воювали завжди за незалежність нашої держави. Зустрінемося з тими хлопцями, які в 40-х, 30-х, 50-х роках боролись за незалежність нашої держави, не маючи навіть проблиску надії на те, що вона стане незалежною. Емоції Олега, викликані подіями на Майдані, вилились у поезії. Через рік після розстрілів з'явився вірш «Річниця». Вже рік минув, душа болить, мов вчора. В очах і сум, і біль, і злість,
Згадаю всіх, кого розстрілювала свора. Ми сповідались в смерть, спромінюючи міць. Роки минають, ми живі і досі, та жодного, чия рука вбивала всіх моїх братів по крові, не засудили на віка. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.